я, вибачте, я трошки хвилююсь. Ольга Гуторська, юрист і громадський діяч, і Ольга, дружина бійця. Представитель 79. Правильно скажи. Представитель 79-ї, дружина, але він представник, представник дружин 79-ї аеромобільної бригади. Перепрошую, я хвилююся дуже, тому що мені справді ріже серце те, що я сижу тут в тихій студії, та, а там вмирають солдати, гинуть. Що там відбувається, за ваша інформація? Як я вже повідомляла в суботу, це вже не третій день, сьогодні, 24 липня, сьогодні вже дев'ятий день. Дев'ятий день, я перепрошую. Дев'ята доба, коли просто в районі села Маринівка, а також села Дяково, наші бійці, це 79-та, а також 72-га механізована бригада, 28-ма. Перебувають в оточенні. І в чому полягає, знову ж таки, наголошую, основна проблема, катастрофа в тому, що відбувається обстріл з території з Російської Федерації. Вони в мішку фактично. Ми кожного дня витримувати ці дзвінки з фронту, це, ну, я вже не знаю, як це терпіти, я не маю до цього стосунку, а як робити родичам, як реагувати дружинам, я прекрасно розумію ту паніку. Ми всі маємо стосунок до цього, воно всіх українців ріже. Але, ну, я просто до того, що це не мій чоловік, не мій брат, не мій батько. Але ситуація, я думаю, турбує кожного з нас. Ми обійшли всі можливі інстанції, ми зверталися до міністра оборони, ми спілкувалися в адміністрації президента, наголошуючи на тому, що просто так залишати агресію Російської Федерації без відповіді, ну, без адекватної, принаймні, відповіді зі сторони українського уряду, це не те, що неправильно, це призводить кожного дня до гибелі українських військових, до гибелі простих людей, які добровільно пішли в зону антитерористичної операції. Хлопці просто не можуть дати відповідь і знаходяться в стані бездіяльності. Да, я прошу вивести на екран цю карту, щоб люди розуміли, що постачання там може відбуватись теоретично в дуже вузькому коридорі через Амуросіївку тільки, але фактично то все під вогнем терористів і регулярної російської армії. Ольга. Представники Генерального штабу заявляють нам, що роблять все можливе для того, аби надати підмогу хлопцям, але ситуація залишається ясною, так як вона і була. Що люди просто в оточенні і залишаються на розсуд самим собі. Да, что-то случилось? Да, что-то случилось. Ольга, пожалуйста, подключитесь к нашей беседе. Извините, я позволю себе вас перебить обеих в эту секунду и сказать только одно. Знаете, вот о своих чувствах, если можно, я не имею права этого делать профессионально, но не могу это удержать. Мне кажется, что у нас в стране уже нет чужих мужей, чужих жен, чужого горя. Его просто не может быть. Или мы народ, или мы банда свиней. Вот что я скажу. Которые заслуживают только одного, чтобы их привезли на бойню и там зарезали. Простите мне. Знаете, это чувство. Я могу подключить немножко такую, да, формулировку. Или мы патриоты своей страны, или нам можно спокойно сдаваться. Вот, потому что сейчас стоит вопрос о том, что постоянно ведется огонь, да, с Российской Федерации и непосредственно с тех точек, которые держат террористы, да, как бы, потому что я их называю террористами на самом деле. Ребята, так они ими являются? Ребята сидят в окопах уже, ну, не 9, 10, 11. То есть уже до двух недель идет о том, что ребята сидят в окопах. Они зарываются все глубже и глубже для того, чтобы спасти свои жизни. Они не хотят уходить оттуда и оставлять свои позиции, потому что там профессионалы, там действительно люди достойны высшей категории, не знаю, называться героями нашей страны, нашего времени. Они просят о помощи, они просят о подкреплении для того, чтобы была возможность им удержать эту границу, да, чтобы не было прорыва. То есть 2, 3, 4 точки, которые действительно кардинально важны. Да, они фактически видно, извините, что позволяю себе перебить. Реально видно, что если они сдадут эту позицию, это будет означать прямое военное вторжение. Все, это прямое вторжение, да. Поэтому они четко это понимают, они осознанно там стоят. Здесь стоит другой вопрос. Люди столько дней
сутками находится под градом, под такими обстрелами. Есть даже у ребят доказательства того, что их обстреливают с неизвестного, то есть оружие, ну, идет уже как проверка какая-то на наших ребятах. Понимаете, то есть ситуация о том, что не реагирует государство, я немножко поправлюсь, есть реакция, как бы благодаря тому, что мы с четверга, как бы уже неделя, да, фактически бегаем, благодаря тому, что женщины... Министерство обороны, администрация президента, Министерство обороны, Дом офицеров, администрация президента. Женщины с Николаева уже два раза приезжали, матеря, жены, просили, благали, да, о помощи. Министерство обороны с нами разговаривал, Мехет Петр Михайлович. Разговаривал, да, давал пояснения, рассказывал о том, что он видит, как он видит ситуацию. Что сказал? Он нам пообещал, да, что будет в ближайшее время оказана помощь. К сожалению, как бы этого не произошло. Потом мы относили письмо с обращением в администрацию президента о помощи, да, нашим ребятам. После этого еще приезжали женщины, понимаете? То есть мало того, что осознание того, что там мужья и сыновья находятся в такой аховой, да, сосовой ситуации. Еще и осознание того, что они приезжают сюда и изматываются, да, что представители говорят, обещают. По факту я не могу сказать, что не делается. Реакция идет. Действительно, там очень сложная ситуация. Там очень много заминировано. Там очень тяжело прорваться к ребятам. Но подождите. Ведь нужно, значит, максимально ресурсы предоставить для того, чтобы помочь туда, доставить какую-то помощь. Когда жены и матеря говорят, давайте мы туда поедем, это уже крах, понимаете? Когда у нас действительно женщины готовы вот взять, сесть в автобус и рвануть туда на защиту, еще на защиту нашей границы. Я прошу прощения, Ольга, я попрошу Сергея, если можно. Сергей, покажите, пожалуйста, это видео и расскажите нашим глядачам, про що воно. У нас наші колеги з Миколаєва, вони підготували коротенький інтерв'ю з бійцями 79-ї аеромобільної бригади, які вчора фактично частина 79-ї бригади вийшла з оточення, і маємо з ними коротке інтерв'ю. Во время выхода с оцепления мы были окружены полностью на все 360 градусов, то есть по нам били и со стороны России, и со стороны Мариновки, то есть сепаратисты, то есть били, ну то есть нас обстреливали полностью. Россия, мы туда стрелять, ну мы не можем, у нас не было, во-первых, ни приказа, то есть адекватный человек то же самое не будет туда стрелять, потому что он понимает, что стоит только туда один раз стрельнуть, все, наших никого не будет. У нас, получается, старший был Браво, товарищ майор, который действительно, он сдержал свое слово, он как офицер поддержал своих подчиненных, все. Он остался, у нас высотка была разделена, то есть между нами проходила дорога на пропускной пункт, на границу. Нашу высотку обстреливали 6 дней подряд, то есть не дававши нам высунуть голову вообще с блиндажа, понимаете? Если 2 часа у нас перекура было, это было хорошо. За 3 суток нас 9 градов облупило. Вы просто не представляете, как это сидеть в блиндаже, когда блиндаж вот такой, чуть выше колена. Там, и по бокам, вот так вот еще по бокам, как стенки, 2 ряда мешков наложены. И сверху дерево. Все. Я вообще не знаю, Бог отвел, как мы в этих блиндажах выжили. Но разрывы насколько были рядом. То есть, получается, били не по высотке, а я, получается, от блиндажа отбежал к переднему БТРу. И заховался под его нос, так как он самый больше укрепленный, я заховался под нос. Но насколько они били, нюх только этого выстрела какого-то или свиста, все, все ховались быстро, моментально по блиндажам, буквально 5 секунд, все, на высотке никого нету, кроме глаз, которые наблюдали. У нас за все время, слава Богу, жалко, конечно, у нас Барский Олег погиб. Но в основном и шла сильная контузия, то есть било прям возле блиндажей, либо по блиндажам, по нашим. То есть люди просто не выдерживали этих хлопков, то есть шла контузия. То есть я же говорю, просто Бог отвел, действительно, что только у людей, ну, контузия и 1/200, понимаете? Скажу, если бы мы 21 числа, если бы мы оттуда не отошли, буквально 22, либо даже сегодня, 23 у нас, да? Я скажу серьезно,
От нас бы там, может, даже куски мяса и костей бы даже не пособирали. Все понимали, что бессмысленно эту высоту через дорогу, которая наша была Сокол, бессмысленно просто было ее дальше держать. Нас часов 15 били, потом только подошла авиация. То есть, извините, а? Да, прилетала. Но за 15 часов, я не знаю, как мы выжили, но нас могли просто вот так вот сравнять с землей. Подбили сразу сушку. Это 16 числа. Первые зацепили хвост. Она начала слегка вилять, пошел черный дымок, но она ушла. Именно поддержки со стороны военной техники, понимаете? То есть не было... Прилетели там 2-3 раза самолет. Прилетел, ударил где-то. Но он даже, может, не ударил там, откуда нас, по нам били. Он даже мог не там ударить. А вот я не знаю, откуда ему там дали координаты. Он там ударил, все, он улетел. Ударить куда-то они тоже не могут. Лупят со стороны России. Ответ, даже вот у нас оставалось 3 самоходных установки артиллерийских. Они не могли ударить, потому что это в сторону России. А это означало Третья мировая война. И это бездействие нашего президента, нашего министра обороны, который не решает с их правительством, почему так происходит. Но удар с военной стороны в их сторону бессмысленный. Потому что просто-напросто наших же военных, наших же ребят буквально полчаса и даже кусков мы не соберем. 28-я бригада, да, пришла, пришло там, чтобы вам не соврать, где-то с десяток БМП, боевая машина пехоты. То есть прислали туда, я не знаю, это кто на это вообще смотрел? Прислали, да, контрактников. Но контрактников каких? Ребят по 18 лет. По 18 лет ребят прислали. Они вообще, понимаешь, их прислали, они заховались в блиндаж, они не знают, что делать, они боятся. Это не поддержка. Ребята так же само толпились в наших же блиндажах. Держат людей, понимаете, как живую мишень. Они не могут дать ответа. Они не могут дать ответа. Так как в основном, основная масса снарядов идет со стороны Российской Федерации. Понимаете? То есть нам сегодня обещали после госпиталя приехать, увидеть комбрига. Но нашего комбрига отстранили из-за того, что он просто хотел вывести нас, людей, обычных людей, не по приказу, а просто хотел вывести, спасти жизни по-человечески. Его отстранили. Ольга Маларчук і Ольга Гудковська в нашій студії. Говоримо про наших хлопців, які в неймовірних умовах тепер, якщо це взагалі можна, гинуть, просто захищаючи Європу. Наше з вами життя, любі друзі, закінчилося іграшки. І ви мені, будь ласка, напишіть у Фейсбук своє ставлення, а дзвоніть, будь ласка, до студії і його висловлюйте на голос, щоб ті, хто нас дивляться, у нас 6 мільйонів переглядів і 200 тисяч підписчиків. Передплатників, перепрошую, знали вашу точку зору, перепрошую. Я хочу вам також повідомити інформацію, що позавчора в нашу організацію зателефонували і повідомили про те, що відбувається обстріл забороненими снарядами, конвенцією, щоб ви розуміли, це кулі, які попадають, наприклад, в ногу і потім проходять крізь все тіло людини, в яку потрапила, прошиваючи її, як просто ти відчуваєш, як тебе прорубає, як в м'ясорубці, і це просто болісна і жахлива смерть. Тобто мало того, що це здійснюється агресія зі сторони Російської Федерації, це здійснюється вкрай жорстоко. Це здійснюється з порушенням всіх правил ведення війни. Не кажучи вже про те, що ми ніби не визнаємо те, що в нас існує ця війна. У нас тут московська ля-ля-ля з Human Rights Watch, да? Вони півроку мовчать про те, як гинуть тут євреї, білоруси, вірмени, росіяни, українці. Як ріжуть православних священників, як закидують синагоги якимось, перепрошую, лайном, нема Human Rights Watch. Як вживають неконвенційну зброю, немає. Як збили літак, немає. Зате у нас є злочини української армії, яка захищає свою землю. Так? Very nice, як кажуть. Перепрошую, Оля.
І люди пишуть мені, чому такий палкий заклик не писати до Фейсбуку, а дзвонити до нашої студії. От дають вже поради. Підкажіть дівчатам, аби вони і інші жінки йшли, проривались з кулаками в кабінети генералів, йшли додому до кожного із них, і хай вимагають з кулаками. А ви де, ті, хто це пише? Чому вас там нема? Чому ви на жінок це полягаєте? От у мене одне питання є, да? Ми були у всіх можливих кабінетах, повірте. В Міністерстві оборони нас вислуховують. Дякую, я дуже вдячна. Створила гарячу лінію для матерів. На запити нашої організації реагують. Але це не вихід. Це не рятує життя людей, які зараз боронять батьківщину. Не тут, в Києві, має бути якась допомога. І тут основне навіть не заспокоїти матерів, а надати дієву допомогу, аби зупинити гибель людей. Тому що там зараз найкращі з українських взагалі чоловіків, ті, хто пішли патріоти, які пішли дійсно на захист вітчизни. І ми зараз відправили найкращих, найпатріотичніших цвіт нації, молодь, захищати Україну і залишили їх на призволяще. Отак виходить. Да, а тут нам пишуть, і між іншим люди праві, уряд впав, та? І люди вже почали писати, що це все завдяки егоїзму удару і егоїзму свободи. Гори земля синім вогнем. Та, але щоб ми тільки не втратили рейтинги перед виборами. У мене, мені це не налазить на голову. Там гинуть люди, ці собі дозволяють отакі речі робити. Замість того, щоб ухвалити закон про передачу влади в руку президента чи Ради нацбезпеки, да, видати людям вогнепальну зброю з тим, щоб боронити, цього нема. Перепрошую за почуття. Ольга. Знаете, выход, конечно, можно было выход сделать, да, пойти там бить стекла, еще что-то, ну, а реально это выход? Нет. Понимаете, состояние женщин сейчас, на самом деле, я ими восхищена. Они держатся мужественно до последнего, они понимают, что им нужно держаться только, да, ради тех, кто находится там сейчас. Вести себя, я считаю, что это, ну, да, это крик души, но это недостойный крик души, то есть это не, ну, люди должны, правительство должно слышать, что там сейчас в сложной ситуации находятся кадровые офицеры, там находятся люди-патриоты, там находятся резервисты, которые готовы стоять за свою страну. Ситуация немножко, мне кажется, в другом. Осознание вообще Украины, что у нас действительно война. То есть должно быть четкое понимание, что если мы сейчас все вместе, плечо в плечо, не станем и не начнем бороться с этим, то нас погубят, нас поставят на колени, нас не будет. Мы должны бороться сейчас за наше будущее, за будущее наших детей. К сожалению, очень многие люди еще не осознают этого. Да, понимаем, да, сочувствуем, но... Когда стал вопрос о мобилизации, да, очень многие как бы начали кричать, зачем она нужна. Я понимаю их, это действительно сложный вопрос. Но без мобилизации мы не сможем удержать кордоны, да, понимаете? Это нужно. Дуже добре. Это нужно, это страшно, это больно. Но это нужно для того, чтобы просто сохранить нашу страну. Другой вопрос, опять-таки, я повторюсь, да, мы должны принять для себя четко. Мы патриоты, мы готовы строить свою страну, или нам проще сдаться? Це взагалі, знаєте, не питання для мужчин, тому що так само, як у жінок на геномі записано підтримання життя, ви є носії цього життя, да? Ви нас приводите в це всіх, і дівчат, і хлопців в цей світ. Так само у хлопців на геномі записано захищати своїх жінок, своїх дітей, свою землю. Что тут есть до обговорения? Это страшно, это действительно страшное осознание того, что сейчас меняется все, то есть меняется время, меняются люди, меняется осознание того, что действительно идет постоянный огонь с территории России. Это тяжело принять, потому что есть много, да, родственников, друзей, но это на уровне просто, я не знаю, даже сердца, души, тела тяжело осознать, но это факт, который нужно принять и с которым нужно начинать уже, да, бороться. Жить с этим треба. Бороться с тем, что на нас нападают наши соседи. На том, что наши соседи говорят о том, что они старший брат, помощник, советник. Подождите, мы не просим учить нас жить. Не нужно нам мешать, не нужно вмешиваться в нашу страну. Мы знаем, как это делать. Просто не лезьте.
Ні, це не буде вже, на жаль. Знаєте, мене що вразило, я зараз попрошу Сергія, скажу два слова, потім Сергій, попрошу вас людям розповісти ще один раз, зачитати, пояснити цю мапу, яка у мене за спиною. Знаєте, я дивився в CNN, поділюсь з вами почуттями, да, цю погребальну церемонію, ну, як привозяться в Нідерланди, да, цих людей, король прийшов, королева, королівська родина, члени уряду, нема про що говорити, парламент, десятки тисяч людей їх зустрічає, да? Це 180-200 людей тепер. Це страшний. Крик стоїть над країною. В той сам час на території України Росія за 30 років, між 18 і 48, знищила 20 мільйонів людей. 20 мільйонів. І у нас всі наші державотворці великі жують соплі на цю тему, не розуміючи просту річ, яку ви тут сказали в цій студії. Я вам за це дякую, що я не один такий дурень, так думаю, да? Що або ми захистимо наші родини, наших жінок, наших дітей, або вони нас знищать. Все для фронту, все для побіди. Сергій Мельничук, будь ласка, Сережа, поясни людям ще один раз, а потім ми повернемо з вами до розмови. Прошу. Мапа є на... Так, так, мапу виведіть, хлопці, будь ласка, я трошки поясню, що... Не цю, та, що у мене на плазмі. Добре, тоді другу. В принципі, там і по одній, і по другій можна пояснювати. Отже, якщо ви бачите, там внизу є така лінія Амвросіївка і Зварине. І насправді 79-та, 72-та та 24-та бригади зараз знаходяться саме в цьому апендиксі. Фактично вони затиснуті між силами сепаратистів та Збройними силами Російської Федерації. Там ви бачите на карті, що на озброєнні Російської Федерації там стоять установки залпового вогню «Град». Також вчора я спілкувався з одним із бійців 72-ї бригади, і він сказав, що судячи зі звуку пострілів, які лунають з боку Російської Федерації, там вже почали обстрілювати позиції наших військових із установок самохідних артилерійських, я перепрошую, установок. Власне, про цю ситуацію вчора дуже докладно в себе на Фейсбуку писав Юрій Бутусов. Там, до речі, треба ще також зазначити, що там не тільки 72, 24, 79 аеромобільні бригади, там також і прикордонна служба, там також 3-й полк спецназу знаходиться. Вони займають оборону у 8 окремих опорних пунктах в військовому коридорі, от про які я зараз говорив. Бойове завдання цих з'єднань було в тому, щоб створити таку собі буферну зону для того, щоб зі сторони Російської Федерації в зону проведення антитерористичної операції не можна було проводити техніку, не можна було перекидати підкріплення. І, власне, своє завдання ці бригади вони виконують, і вони і треба віддати належної мужності цих бійців, але дійсно є дуже важливим питання їх забезпечення, оскільки забезпечувати їх можна лише з боку Амвросіївки, як ви бачите на цій мапі, тобто з'єднання з Україною, з великою землею у бійців є тільки через Амвросіївку. Але ускладнюється ситуація тим, що в районі Сугур-Могили є така, термін є такий, панівна висота, отже в районі Сугур-Могилу контролюють сепаратисти. І з боку Сугур-Могили також йде обстріл з мінометів 82-го, 120-го калібру. І бійці, які знаходяться зараз фактично в оточенні, вони розказують, що коли їм на допомогу або відправляють підкріплення, або постачання харчі, там, я не знаю, решту необхідних речей, колони починають хід, і колони йдуть, але вони просто не доходять, тому що їх розбивають десь посеред шляху. Дякую, Сергій. Я просто не знаю, знаєте, не знаю, хорошо сказав. Ви в контакті з цими хлопцями в якомусь? Так, да, постійно, звісно. Що кажуть? Они не жалуются, знаете, они не жалуются, они действительно просят помощи. Они говорят, вот, не надо нас забирать, когда многие женщины, да, говорили, может, вас... Они говорят, нет, не надо нас забирать, дайте нам, говорит, помощь, мы здесь всех раздал... Извините за выражение, но это так. Вот, они просят помощи. Я тут и не такое слышал. Они просят помощи, они просят поддержки, да, для того, чтобы, опять-таки, им... оружие было доставлено, да, боеприпасы были доставлены, вода, еда.
То есть, чтобы, конечно, было подкрепление человеческое, потому что кордоны очень тяжело держать на самом деле. Это называется, извините, «Вставай, страна», у меня в голове «Вставай, играет». «Вставай, страна», да. Огромная «Вставай на смертный бой с российской силой темной, с проклятой Ордой». Мы всегда противозащищали Европу от Орды, как бы тысячу лет последних. У меня, такая, знаете, да. У меня просто вопрос Орда, именно… другого слова нет. У меня стоит вопрос, наверное, опять-таки, такая страшная трагедия произошла, да, сбит самолет, столько людей погибло. Не журите, Ганя Герман подарувала свою сумочку в Верховной Раде, чтобы ее продали на аукционе. Все хорошо. Нас поддержала сама Анна, как ее там, Миколаевна Герман Стецев. Вот, да, стоит вопрос просто о том, что такая страшная трагедия произошла, да, в нашей стране. И мне кажется, это один из звонков таких громких, очень серьезных, сильных, о том, что если сейчас не будет адекватной реакции, то, получается, уже можно безнаказанно делать все. Очень хочется, наверное, просить помощи или независимых экспертов. Да, Олечка сейчас продолжит. Громадська організація наша, Центр юридичної допомоги, надає безкоштовні юридичні консультації, первинну вторинну допомогу всім військовим, всім бійцям, що перебувають в зонах АТО, всім родичам. Чекаємо всім, кому необхідна будь-яка консультація, КМДА, 108 кабінет. І ми зараз готуємо лист до ОБСЄ і окремо до уряду кожної з європейських країн, з Європейського Союзу. Завтра плануємо подати лист в ОБСЄ, тому що просто необхідна реакція і визнання, якщо не загалом спільноти, то хоча б необхідна відповідь. Як кожна з країн Євросоюзу ставиться до того, що зараз ми, Україна, боронимо не тільки себе, а й, власне, і їх також від вторгнення. Да плювали що... вони на нас. У мене тут був один з духовних лідерів українських, він мені сказав просту річ. Ви не розумієте рівень морального банкрутства Європи. Все вирішують гроші. Їм плювати. Україна дуже далеко на периферії та їхньої свідомості. Я їх розумію. Ми самі повинні вирішувати свої проблеми. Але тут питання стоїть руба. Ви наступні. Наступні Литва, наступна Польща, наступна там же список отакий. Вони не зупиняться ніколи. Знищення нас, українців, євреїв, поляків, литовців, інших. Так погодьтесь, що ми одні вже нас не виходить самим долати цю агресію. Нам потрібна підтримка. Вже далі тягнути немає куди. Тому що просто... Вони сьогодні перенесли ще на тиждень запровадження санкцій. Так і сказали, от треба ще там консультації нам понімати. Терміново потрібно направити представників ОБСЄ на кордон з Російською Федерацією, зафіксувати, де знаходяться установки ГРАД, висловити, почути позицію, як вже інакше реагувати, як інакше звертати увагу на те, що в нас відбувається збройна агресія з Російської Федерації. Human Rights Watch, вони фіксують. Факти злочинів української армії в Донецьку. Не ставлячи питання, там взагалі є українська армія? Там не працює жодна з державних установ зараз. Нам дзвонять жителі і кажуть, що вони не можуть здійснити будь-яку адміністративну послугу отримати, тому що просто банально немає такої можливості. Адмінбудівлі захоплені, державна влада українська не функціонує загалом, судочинство, адмінпослуги, міністерство, будь-які відомства просто не функціонують. І зараз необхідно максимально акцентувати увагу на те, що у нас відбувається збройна агресія зі сторони Російської Федерації, яка загрожує територіальній цілісності, суверенності, яка кожного дня призводить до гибелі десятків, якщо враховувати мирне населення, можливо, сотень людей на території України. Ви розумієте, що те, що ви зараз говорите, може стати спусковим гачком, якщо можна так сказати, для формування третього Майдану? Я розумію це, але просто, повірте, я завжди протягом... Ми розуміємо, що третій Майдан, мабуть, неизбежен, тому що, якщо буде далі так продовжатися... Да. То есть люди не могут молчать, да, люди сдерживают себя только потому, чтобы не поддаваться панике, то есть люди понимают прекрасно о том, что действительно сейчас не выход, да, бастовать, там, как говорится, глумиться над чем-то, да, штурмом брать какие-то здания, они понимают, что сейчас нужно максимально поддержать наших воинов там, в нелегкое для них время. Понимаете, тут стоит вопрос о том, что мы просим о помощи нашего президента, да, гаранта, того, кого выбирали, тот, кто действительно обещал нам поддержку, да, и защиту.
З часів, я пишу, перепрошую, з часів юридичної служби Майдану, як ми вже реорганізувалися в Центр юридичної допомоги постраждалим на Майдані, я постійно наголошую на тому, що треба шукати діалог між громадянським суспільством і владою. Діалог, але який, ну, тут, по-перше, необхідно, щоб було громадянське суспільство, а потрібно, і для того потрібно, щоб була адекватний державний механізм, який готовий функціонувати, який готовий слухати і готовий з кимось вести діалог. Щоправда, то не гріх. Я хочу вас запитати, у нас з огляду на час, чи ми щось забули сказати, якщо так, то, будь ласка, маєте по хвилині. Хочеться. А далі попрошу Сергія. Сергія, попрошу продовжити тему новинну. Прошу. В первую очередь я хочу, конечно, сказать, еще раз повториться, что я очень горжусь теми женами, матерями, чьи сыновья сейчас находятся в такой сложной ситуации. Они умнички, они молодцы. Я восхищена ими, и дай Бог здоровья и силы просто ихним сыновьям там выстоять. Я прошу наше правительство, пожалуйста, делайте все возможное и невозможное для себя. Нужно ночами, работайте ночами. Нужно разрабатывать планы, делайте это. Нужны люди, мы пойдем, пожалуйста, защитите нашу страну, защитите наших детей, помогите там выстоять достойным кадровым офицерам, контрактникам, людям, резервистам, которые действительно готовы стоять за свою страну. Если нужна помощь, просите ее, идите на компромиссы, удержите нашу страну, дайте подняться стране на ноги. Мы готовы надать будь-які юридичні консультації, первинну, вторинну.